Друзья, закрыли магазин мы еще 31 декабря. Сегодня у нас уже 10 декабря. Дозабираем все оставшиеся продукты. Спрашивал у нас, что вы делаете, как вы продали все продукты, как вы это все планировали. Мы запланировали продать магазин еще в начале, наверное, октября. В начале октября. А за ноябрь и декабрь мы ничего не заказывали из новых продуктов поставщикам. А продавали только то, что у нас есть. И получается, были же задолженности поставщикам именно по продуктам. И получается, мы за 2 месяца розпродали, ну максимально оце все, що ви бачите, воно було все забите, все розпродали і продали, віддали всім поставщикам довги і ще й трохи собі осталося. І оце остатки забираємо. Спрашували, а що ви будете робити з остатками? Ну якими остатками? Крупи? Дома поваримо самі собі, рис, гречка. Що тут ще? Манка, шманка, банка. Це все поваримо, ну, собі поїмо. І так само напідки. Напідки пооткладую, приїде Сашко весною строїть сарай, помагати. Він поп'є, він любить газіровані напідки. А так, що тут? А ну це борщі варить буде, воно ж собі піде. Тут, а далі що? Та тут нічого нема. Кетчупи до шашлика, до м'яса. Сімечки полузки, ось тут 3 штуки. Конфети, а те, що з конфет у цих залишилось. Конфети теж заберемо додому, поїмо в течені там якогось періоду времени. Олія, зрозуміло, що вона треба, приправи таке. Все, тут більше нічого нема. Ми все максимально продали. Ну і хімія, опять же, в душ. Не на один год хватить мила і шампуні там такого. Так що от так, мука. Ну тут в основному води багато, а так самих продуктів мало, небагато. І все, я зараз вже праздники проходять після старого Нового року, дам об'яви, всі об'явлення і запущу його вже об'явлення, що продаю магазин. Бо я не тут, не по місту не давав об'явлення, не на OLX, ніде не давав, що продаю. Тільки на каналі ролики знімаю про магазин, що закриваю. Я так ще і трафаретку не повісив, що продам. Є у мене варіант, може його запустити як кормовий магазин, от, допустим, там всі БМВД, преміксі, там 2-3 лінійки, не іменно водолагу нашу лінійку, а 3-4-5 лінійок запустити на продаж, так же пшеницю продавати, як я тут і продавав, кстати, беруть її дуже хорошо. Пшениця, ячмінь, кукуруза на відра і дроблена і така. Тобто можна, ну не хочеться це опять нанімати реалізатора, відкривати опять ЧП, платити реалізатору, тобто, ну, лишній, мені кажеться, головне, воно вигідно буде, ну, чи стоїть воно того, чи не стоїть, не знаю, оце ще під вопросом, я ще думаю, може його поки не продавати, а ставити. Ото такі діла. Так, крупи далі забирати. А так, кому треба, магазин продається, пожалуйста, приїжджайте, купляйте, займайте. О, крупи, короче. Печка, мечка. Ти сахар тут, да, видно? Туманка. Холодильник оцей не наш, це ми брали поставщиків, віддамо. А цей наш вітринний, він тут і буде стоять, ні, то потім розберемо, винесемо. А такі холодильники я забрав додому, вдома стоять у мене, уже забиті там. Ну таким, що там поставалось, теж із заморозки. Всякі там. Так, треба ще один ящичок. 10 днів, як жена, ну, оставила магазин, як ми його закрили, і вона зараз допомагає мені по дому. Мені стало намного проще, легше, більше з'явилось. От так. Більше з'явилось свободного времени в мене. Ну, тобто я можу займатися не тільки сараєм і свиноводством. Так просто ящик. Та зараз я його наверху воду. Тобто стало вдома по-домашньому намного проще і легше. І воно у нас все двигається нормально, не жалуємося, ніде нічого, все нормально. Тобто
жена помощника голову. Це ж ви питали, чи секретар буде? Буде, з Нового року вже є. Секретар кабінету. І зараз потихеньку це все загрузимо в машину. Не йде воно, так. Загрузимо машину і будемо потихеньку вивозити. Це ми тільки з Нового року зібралися це сюди, тут потихеньку вивозити. Ми сюди вивозимо, воно так дуже мало. Таке, що необхідно додому було, а так. І так же от уксус, ну що воно, помішає. Звісно, ні. Воно ж пригодиться все. Огурці закривати. Огурці закривати, так. Да. Літом. Олійка, звісно, жарить стільки всього. Воно ж пригодиться, що там. У нас наскільки зараз дійшло время, що я заказую Андрею м'ясо, купити вирізку. Мені треба вирізку, там кості, то все. Немає свого м'яса. Скільки продали перед Новим годом і на праздники, щоб вийшло, що свого немає. Буду в Андрея купляти одну вирізку. Та завтра ми договорили, так? Да? Андрій буде розділювати і поїду в нього і куплю того. Так що, то так, друзі. Якщо кому із наших водолазьких треба, з наших місцевих, бо теж дивляться багато. І подумайте, обращайтесь, в розстрочку не даємо. В розстрочку у нас предложення, я б не сказав, що мало, багато в розстрочку постепенно давати. Ну теж ви пойміть правильно, не, ми їх не побачимо, ті гроші. Так я, допустим, хочу там, поки не буду казати, що для хоздвора купити там одну річ колосальну, вона не дешова. А так я не зможу нічого не купити, нічого, і так і гроші не побачу. Ну, я думаю, кожен согласиться за мною. Я знаю, що таке розсрочка. Це і не собі, і не людям. І воно для покупателя то хорошо, незаметно раз я розчитався, а для продавця ти гроші він не побачить. Що таке, дати 100 рублів по рублю вам, або зразу одною купюрою 100 рублів. От. От так. Зараз я вам покажу. Обзор вокруг, хто ще не бачив, і думайте, може купити. А це ще чаї, да, тут? Чаї я додому всі забрав, я чай п'ю постійно. З печенням у нас що осталося? Оце, да? Печення оце осталося. А і більше немає нічого? Висадка один ящик. І був. В магазині холодно, що я рукавиця дібо руки мерзну. В магазині холодно. Ну, понятно. Скільки там градусів? Зараз я. А, ну виходить 0. 0 градусів. І Деда Мороза такий є. Завадова! Свистушика, да? Ай, Дед Мороз! Так, ну таке, баночки куди, ящичок вже треба одягнути, так? Да? От, друзі, так він виглядає снаружи. То просто багато ж нових, хто не бачив. І зараз підемо туди ззаді, там туалет, колодязь покажу. А так, кому цікаво, як він виглядає снаружи. Тут під'їзди з усіх сторон, ось відсюди вулиця йде, оттуда здорова вулиця, а так на центр. Ну це кому? Двоє дверей, наружні металічні, внутрішні пластик. Також везде ролети, пластикові вікна, кондьори, відеонаблюдення. Відеонаблюдення, воно взагалі на стовбі. І внутрі теж дві камери. Ото відділення, де ролет закритий, то відділення для здорового двухкамерного холодильника, таке як там Кока-Кола, під напітки, щось таке. Ну для здорового то я зробив. Зараз йдемо за магазин. Тут у мене теж був забор, виходить. Вон там іде забор, і він йшов от сюди, везде. А,
через крыши снег зійшов і поламав забор, от шифер, щоб оставався цілий, я пооткладував. І він, короче, шуганув. Тут нема снігозадержителей з цієї сторони. Під магазином поли можна утепляти, обслужувати. Ну, це при желанні, я хотів цим зайнятися. Колодець є, вода постійно там помити, постирати, я там, знаєш, що, тряпки прополоскати, то і щось протерти, вода є, колодець. Ну, ми тут ящики спалювали, ще не поубирали, поубираємо. Туалет також є, це саме головне. Ну, виходить так. От такі заборчики, що акуратний, все, і йшов він, виходить, аж до того заборчика. І оце його, він упав, завалялася ця сторона напроти магазину і потягнув оцю. Ну, стовби отак поставалися. Можна сюди металічні стойки позаливати і зробити. Також чердак я теж утеплив, ну там можна і доски хранити, і всякі там хахарюшки. Чердак нормальний. Бігайте, скакайте по чердаку, ну, можна щось хранити, теж якби немаловажно. Тобто сам по собі він теплий, утеплений мінеральний вату, по-моєму, 100 мм, гідробар'єр і профліст. Ну, це я робив ще, я не знаю, скільки год назад. Наверное, лет 8-10 назад. Він у нас уже 10 лет. Ми займаємося ним, займалися 10 лет. Вот так. Ой, заходите. І все. Здрасте. Можна хліба. Можна хліба чи не взяв хліба. Купили, що вам треба. Хліб, м'ясо там. Ну, хто тут що буде. А може під щось друге. Тобто не іменно ж там этот. Тобто отак. Ну, ми вирішили закрити, тому що своїх хватає діл. І, тобто, розпилятися. Нам якби і смисла нема. Подумали, що лучше вдома підмога буде і постійно вдвоєм. Ще й син є, допомагає, тому нам так проще буде. Ну і понятно, що хватає і так на хліб, і на масло, ще й на кусок сала. А так, усе у нас отакі діла. Так що кому треба дзвонити, пишіть. Ответим.